Трьох чоловіків, які незаконно виловили півтонни міді, затримали в одеському порту. Браконьєри заявили правоохоронцям, що прибули в порт для очищення гідротехнічних сполут, але ж відповідних документів та посвідчень не мали. За інформацією Держприкордонслужби, попередня вартість улову – 20 тисяч гривень. В порушників вилучили плавзасоби, знаряддя лову 553 кг кілограми міді і 55 кг кілограмів рапан. Стосовно затриманих склали чотири адмінпротоколи та відкрили кримінальне провадження. Чоловікам загрожує до трьох років обмеження волі.